на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100» на студійному годиннику 7:42 хвилини вже, і ми працюємо наживо. Вже 43, друзі, так, швидко плине час, як любить казати мій колега Денис Бобков. Тому, друзі, ми працюємо наживо, наш номер 76-92-40, от нашого міста 0512. Знаєте, друзі, що хочу сказати, коронавірус, так, поки у нас епідемія чи пандемія, в принципі, суть то одна. Все це, я принаймні сподіваюсь, найближчим часом мине, і про це ми будемо згадувати декілька років по тому, як зараз ми згадуємо про свинячий грип. А є вічне питання, і одне з них, друзі, це гендерна рівність, і сьогодні про неї ми поговоримо разом із начальницею відділу по роботі з сім'єю Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Зоєю Дмитрієвою. Вітаємо вас. Ранку. А як у вас настрій, як у вас справи і як вам новини про карантин тритижневий в Миколаєві, зокрема, і в Україні в цілому? Дуже чудовий ранок сьогодні. Хочу сказати, що якщо наслідки коронавірусу ми можемо подолати досить швидко, то наслідки дискримінації, зокрема дискримінації за ознакою статі, так, в такі короткі терміни, на жаль, подолати неможливо. Це робота вже зглобана, так? Так, оскільки вона навколо нас, вона в нашому повсякденному житті, професійному житті, і, на жаль, дуже багато людей не розуміють, що це саме дискримінація, тому і подолати її наслідки дуже-дуже важко. Тому я сподіваюся, що сьогодні ми все ж таки зробимо крок вперед. Щось так? зробимо в цьому напрямку. Ну, насправді, так, це питання вже дуже давно, я не знаю, тягнеться, хоча ми і дуже часто кажемо, що ось начебто всі ми гендерно рівні, так? Начебто немає жодних проблем. Але коли ти починаєш шукати роботу, там десь потрібні чоловіки, а десь потрібні тільки жінки, хоча начебто робота, яка може підійти як чоловікам, так і жінкам, і це стосується не тільки роботи. І це, до речі, є прямою дискримінацією. А наскільки, до законодавства ми знаємо і розуміємо, найчастіше від гендерної дискримінації страждають саме жінки. А як ви гадаєте, чому так сталося? Це патріархальне суспільство чи пережиток минулого, як це назвати? Це такий пережиток минулого. На жаль, якщо взяти статистику нашу по випадках домашнього насильства, то понад 95% жінок звертаються з приводу домашнього насильства, є жертвами домашнього насильства. Тому, до речі, в нашій області багато зусиль спрямовуються на те, щоб створити таке безпечне середовище для них, щоб вони себе почували більш впевненішими. Ми вже зустрічалися в цій студії, ми вже розмовляли про те, що в нас підготовлені психологи по області, в містах та районах Миколаївщини, які мають можливість і мають необхідні знання для того, щоб працювати з жертвами домашнього насильства та надавати їм психологічну допомогу. А також ми зустрічалися з приводу того, що в нас в області створено мобільні бригади надання соціально-психологічної допомоги жертвам домашнього насильства. Також ми зробили такий великий крок та створили тимчасовий притулок для жертв домашнього насильства. Поки що він в області один, але ми сподіваємося, що незабаром або цього року, або наступного року в нас з'явиться такий притулок і у місті Миколаїв. А скажіть, будь ласка, чи звертались вже хтось якраз по допомогу, щоб забезпечити ось тим якраз притулком людини якось? Нас взагалі дуже багато жінок, які потребують такого притулку. Ну, чи звертаються вони, чи продовжують, скажімо так, не виносити це сміття зі свого будинку? Ну, це важке питання. Ви ж розумієте, що все ж таки оці стереотипи дуже живучі, що сміття з дому не виноситься. На жаль. Це особисті справи, це так, наше, але, ми самі вирішимо. Але хочу зазначити, що вже більше і більше звернень надходить, і щороку кількість звернень з приводу домашнього насильства збільшується. Тобто люди розуміють, що це дуже, дуже тяжке порушення прав людини, тому слід все ж таки звертатись по допомогу. Тобто ми можемо говорити про те, що не випадків домашнього насильства стало більше, а стало більше звернень. Звернень так, люди почали щодо розуміти. Випадків домашнього насильства, саме так.
Є одна така прикра статистика, яка говорить, що Миколаївщина є, ну, або не лідером, але, ну, там, одна з областей, де найбільше зафіксованих випадків домашнього насильства. Це правда чи все-таки наговорюють? Ні, я вам хочу сказати, що якщо взяти Вінницьку область, то там значно більше зафіксовано випадків. Ми знаємо, що насправді ж не тільки в домашньому насильстві проявляється ось ця гендерна нерівність якраз за ознакою статі. Які ще випадки є? Їх дуже багато. Якщо взяти трудове законодавство, то, наприклад, це дискримінація жінок у доступі до роботи, це порушення права на рівну оплату праці, це може бути сексуальні домагання, це може бути дискримінація працівників з сімейними обов'язками. Наведу такий приклад. Наприклад, є жінка, яка працює вже більше року в якійсь фірмі. І раптом вона дізнається про те, що її попередник, він був чоловіком, до речі, отримував заробітну плату вдвічі більшу. А за цей рік, що вона прийшла і обіймає цю посаду, обсяг роботи значно збільшився у порівнянні з тим, що а було до її. Знизилась. А зарплата, їй запропонували таку зарплату, вона, звичайно, погодилася, але ж обсяг роботи зростає, і вона звернулася до свого роботодавця, який їй сказав, що в мене немає підстав для підвищення заробітної плати. Коли вона нагадала йому, що попередній працівник отримав заробітну плату вищу, він сказав, але ж він був чоловіком, а йому, він годувальник сім'ї, йому потрібно більше, ніж жінці. Це реальна історія, так? Це реальна історія мені здається, що в наш життя. Час і жінка може бути годувальницею, тому тут питання насправді таке. Крім того, є ще такі випадки, коли, наприклад, вагітну працівницю відправляють у відрядження. Це також є пряма дискримінація. Є випадки, коли жінка, для якої це, ну, майже єдине джерело для існування, хоче працювати в нічний час, але вона має дитину до 3 років. Роботодавець їй в цьому відмовляє. Ну і те, що ви згадували, що в нас ще досі є оголошення про роботу, де зазначено, що бажано, щоб це була дівчина до 35 або 25 років, або щоб це був чоловік. І за статтю. Так, насправді дискримінація, вона стосується як жінок і чоловіків, однаково. Навіть якщо зайти на популярні сайти Work.ua, так, Робота.ua, там можна знайти оголошення, потрібен чоловік або навпаки, шукаємо жінку там до 35 років. Так, але все це, ми повинні розуміти, що все це порушення чинного законодавства. Зокрема, це порушення статті 2.1 Кодексу законів про працю України, де зазначено, що роботодавець повинен, зараз навіть зачитаю, забороняється будь-яка дискримінація у сфері праці, зокрема, порушення принципу рівності прав і можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації, етнічного, соціального та іноземного походження, віку, стану здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювання на ВІЛ-СНІД, сімейного та майнового стану, сімейних обов'язків, місця проживання, членства у професійній спільці чи іншому об'єднанні громадян, участі у страйку, звернення або надміру звернення до суду чи інших органів за захистом своїх прав. Тобто, в принципі, людина, якщо зрозуміла, дай Боже, що її права порушують, так, її дискримінують, вона має право звернутися спочатку до свого роботодавця, так? Якщо він не реагує і каже, що це все, ну, як буває часто, фількіна грамота, то він або вона має право звернутися до суду, правильно? Так, вона може захистити свої права в суді, тим паче, що українське законодавство їй цьому допоможе. І з цього приводу будь-яка особа може звернутися до центру надання безоплатної правової допомоги. Або бюро, як в нашій області є центри, а є бюро. Крім того, все ж таки при Міністерстві соціальної політики діє експертна рада, яка розглядає саме такі питання дискримінації за ознакою статі.
Якщо не робота, так, і якщо питання не стосується сімейного насильства, з якими ще може стикнутися людина видами дискримінації за ознакою статі? Так, можливо, ви зазначите, з якою дискримінацією за ознакою статі стикаються чоловіки, тому що, ну, має бути баланс, в принципі. Тому що ж не тільки жінки у нас страждають, і ви про це теж на початку нашої розмови зазначали. Ну, взагалі, в Україні діє закон про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. І в цьому законі є визначені такі поняття, як пряма дискримінація, непряма дискримінація. Так от, пряма дискримінація – це коли надається перевага одній особі при тих же самих аналогічних обставинах, перевага надається одній особі або групі особ над іншою. Тобто, це може бути що завгодно. Не подобається колір. Ну, обличчя. Так, якраз те, що ви зазначили, те, що є у статті, так, так. Передбаченою. Це потрібно одразу, насправді, ну, як людині це зрозуміти, як їй діяти. Чи потрібні є якісь документи, чи, ну, усної форми, я так розумію, якісь тут недостатньо. Якісь можливо, аудіозаписи, відеозаписи. Подивіться, ось. На мене не звертають увагу, так, або, наприклад, на мені не хочуть підвищувати заробітну плату, ось тому що я жінка, чи навпаки, тому що, ну, я чоловік. Чи тому що я чоловік, чи тому що я не так розмовляю, не тієї мови, не так виглядаю. Ну, в мене не така сексуальна орієнтація. Що все має бути фіксовано, тому що те, що сказано усно і ніде не зафіксовано. Щоб це не був просто наклеп, так, ну, тому що є хитрі люди, які зможуть цим користуватися. Ось не подобається мені мій роботодавець, я скажу. А ось він мене дискримінує. Так, каже, що я занадто чоловік. Все ж таки, такі питання слід вирішувати з юристами. І ці центри та бюро надання безоплатної правової допомоги саме і допомагають в цих питаннях. Яка аудиторія, ну, не аудиторія, а категорія людей, так, найбільше ось підпадає якраз під цю, скажімо так, дискримінацію, так? Тому що насправді ж є і вік тут стосується, а не тільки за ознакою. Це вже ейджизм, так? Ми все ходимо навколо цього. І знову ж таки, на жаль, все ж таки жінка найбільше потерпає від дискримінації. Це у будь-якому віці. У будь-якому віці жінка. І навіть жінка похилого віку на сьогодні підпадає під більшу дискримінацію, ніж молода жінка. Є, до речі, такий розповсюджений, в мене просто зараз такий вік, коли всі мої знайомі, так, однокласниці, однокурсниці починають народжувати дітей. Дуже багато є історій про те, що ось дівчина так працює, і в неї все нормально. Потім, коли роботодавець дізнається, що вона вагітна, звісно, вона там працює до 7-8 місяця вагітності, потім, коли вже важко навіть дійсно працювати, вона її відправляють у декретну відпустку, так? Є такі випадки, коли навіть після народження дитини, так, їй пишуть, що ось, якщо ти хочеш залишити за собою своє робоче місце, потрібно, щоб на роботу. Ти працювала хоча б дистанційно. Наскільки це законно і куди звертатися у таких випадках? Ну, все ж ми повертаємося і до тої експертної ради, яка створена при Міністерстві соціальної політики, і до суду. Це ж також можна вважати як дискримінація. Обов'язково це є дискримінація. Є законодавство, відповідно до законодавства, в нас догляд за дитиною до 3 років. І протягом цього періоду роботодавець не має права звільняти таку жінку. Навіть якщо це дуже, скорочення, то має запропонувати якусь посаду. Дуже розповсюджений такий вид прямої дискримінації, коли при прийомі на роботу роботодавець ставить такі запитання. А ви одружені, так? Причому найбільше таких запитань чомусь все ж таки спрямовується жінкам. А чи маєте ви дітей, чи не плануєте ви вагітність? І це вже є дискримінація і порушення законодавства України. Ну, всі ми розуміємо, так, звісно, що, відверто кажучи, так, звісно, компанії невигідно тримати людину, яка не буде працювати, а піде у декретну відпустку. Але тим не менш, якось зневажати цю людину і порушувати її права так не можна. Ні, не можна. Тут в нас є приклад Швеції. Коли ми бачимо, що як жінка, так і чоловік повинні здійснювати догляд за маленькою дитиною. І це дуже на законодавчому рівні грамотно прописано, ви маєте прописано, на увазі, так? Прописано, так. І чоловік
йому просто вигідно бути вдома і здійснювати догляд за своєю дитиною. У нас також є така можливість, але все ж таки в нас переважно здійснюють догляд за дитиною жінки. Тому що, знову повертаючись до наших стереотипів, в нас чоловік – це годувальник сім'ї. Так, він має працювати. Він має працювати. Мати має бути з дитиною. Багато заробляти. Так, так. І, до речі, у нас є такий гендерний рейтинг гендерної рівності, в якому Україна посіла минулого року 59-те місце зі 149 країн. Це дуже поганий показник? Це показник це не хороший, явно. Не ну, дуже так. хороший, але в 18-му році цей показник сягав 65-го місця. Трошки тобто все ми, ж таки повільними шляхами, але ми все ж таки покращуємо свої всі ці питання гендерної рівності. Ну і таку роль тут відіграло те, що в нас в нашому парламенті збільшився відсоток представництва жінок. Це насправді так відіграє трошки таку роль. Ти розумієш, так. що ось. Я думаю, якщо раніше відіграє було... роль те, що люди почали говорити, а не замовчувати, якщо є якісь проблеми. Ну, для цього ми з вами зустрічаємося в студії, для того, щоб нас почули. Один з методів. Хочу повернутися до чому важливо представництво жінок саме у політиці та у владі. Тому що жінка, вона повинна бути почутою. В нашій, ну це не секрет, що в Україні, відповідно до статистичних даних, кількість жінок переважає кількість чоловіків. Це незважаючи на те, що щороку мальчиків народжується, хлопчиків народжується більше, ніж дівчаток, але все ж таки після 38 років кількість жінок переважає. На жаль, так, ми маємо завершувати наш ефір. Я гадаю, що це тема для окремого ефіру. Ми з вами ще зустрінемось. Дякуємо вам. За візит, шановні слухачі, ми будемо прощатися з вами. Нагадаю, що це була програма «На всі 100». З нами була Зоя Дмитрієва. Дякую за візит. Так, друзі, пам'ятайте про свої права і вивчайте, якщо ви їх ще майте не ручки, вивчили. Майте ручки з милом. Обов'язково, так. З вами був Денис Бубков. Та Світлана Вавк. Ще почуємось. 100% енергії ранку.